Шахти, заводи та інші великі підприємства – основні забруднювачі Дніпропетровщини, розповів начальник управління Держеконагляду. Їх у нашому регіоні зосереджено вдвічі більше, ніж в інших. Важелі впливу на підприємства, каже, не так багато. Та й ті не дуже дієві. Модернізація обладнання для великих підприємств значно дорожча за штрафи. То якщо, там, наприклад, підприємство має там 100 мільярдні обороти в рік, і для них навіть ми там розрахуємо якісь збитки там 10-5 мільйонів гривень і адміністративних там штрафів на 15 тисяч гривень, для них це, ну, будемо відверто, нічого майже. В моєму розумінні потрібно посилювати відповідальність, це раз. По-друге, там, де ми знаходимо порушення, які нам дозволяють звернутися до суду про припинення взагалі діяльності цього підприємства, ми це намагаємось робити. Від постійного забруднення потерпають екосистеми. Так, нещодавня перевірка річки Дніпро, яку проводили європейські фахівці, виявила у воді чимало хімікатів і навіть наркотичні речовини. Там було, ну, десятки тисяч параметрів і забруднюючих речовин проаналізовані. І, на жаль, результати не дуже втішні, тому що в Дніпрі там знайшли і промислові хімічні речовини, і пестициди, агрохімікати, і важкі метали, і ртуть, і фармацевтичні продукти, і навіть якісь там наркотичні засоби. Не тільки заводи становлять загрозу для екосистем. З труби, що колись слугувала водостоком для лівого берега Дніпра, в озеро Куряче роками стікає вміст каналізації, мильна вода й інші рідини невідомого походження і складу. І от не витримали черепахи. 26 квітня у соцмережах з'явилися світлини з мертвими мешканцями водойми. Принаймні так підписують фото місцеві. Не менше впливають на екосистему і палії трави та сміття. За останній тиждень, звітують рятувальники, гасили пожежі у лісосмугах 57 разів. Що у нас сміття горіло 21 разів, а саме трава, було 36 пожеж на загальній площі 24 гектари. Це підпали, в основній масі це підпали. Дуже важко виявити тих осіб, які цим займаються, оскільки от коли ми отримуємо повідомлення, там вже йде пожежа повним ходом і на місці події, як правило, вже нікого немає. Тому ми з відділом моніторингу та аеропідтримки департаменту патрульної поліції проводимо рейди через безпілотні літальні апарати, підіймаємо їх наверх і фіксуємо саме в ранній стадії пожежі. Якщо маєте факти забруднень екосистем, Віталій Постоленко порадив одразу звертатися до екоінспекції. Зараз, в принципі, все це дуже зручно, можна зробити просто в телеграм-каналі. Напівавтоматично формується звернення, людина просто вказує свої контактні дані, суть порушення, і в автоматичному просто форматі складається звернення, яке ми отримуємо, і воно для нас має таку ж саму юридичну силу, як і звичайне звернення, яке людина там пише власноруч. Всі звернення ми намагаємося опрацювати в, ну, наведені там визначені законодавством сроки, це 30 днів календарних. Якщо якісь звернення потребують там більш оперативної там реакції, ми намагаємося це робити швидше, звичайно. Кирило Бережний, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.